Авек Амур де Франс. Французький волонтер Ів Ньорд завітав до Дніпра. Це вже його друга поїздка до України. Перший раз приїздив у липні, тоді рятував переселенців. Нині, аби допомогти медикаментами. Для того відвідав один з гуманітарних складів міста. Там волонтери шукають та доправляють ліки на передову. Я побачив державу, яка бореться за демократію та свободу. Коли в серці Європи розпочалася кривава війна, він не зміг залишитись осторонь. Ів Ньорд в цивільному житті працює у французькому національному парламенті. Та вже як рік чоловік-волонтер. В рідній Франції допомагав українським біженцям. Потім зрозумів, допомога з-за кордону не така ефективна, тож влітку приїхав до України. Привіз бус продуктів, ліків та медобладнання. Нині у Дніпрі, аби зрозуміти, яка допомога потрібна саме зараз. Це не офіційний візит, аби проконтролювати. Я тут, бо я теж волонтер. І хочу бути результативним у Франції. Відчути те, що відчувають українці кожен день. Та ефективно допомагати волонтерам в Україні. Спочатку був у Києві, потім поїхав до Харкова і нарешті завітав у Дніпро. Тут зупинив увагу на одному з гуманітарних складів. Не одразу були зрозумілі потреби, бо все настільки швидко просувалося від початку, що потреби змінювалися кожного дня. Тож до моменту, коли вже все трохи, устаткувалося, тоді вже стало легше. Дніпровські добродії вирішили – допомагатимуть бійцям ліками та медичним обладнанням. Майже весь час на складі волонтерить Роман. Ще навесні 2022-го він дивом вирвався з окупованого Маріуполя разом з дружиною та дитиною. Той страшний місяць перед очима і досі. Готовили на кострах, возле домов там. Води не було, один раз воду нам привозили украинские военные, то там чудом довезли, самолеты залетали, постоянно бомбили. В общем, кое-как набрали там по баклажке воды, буквально там давали в одни руки. И вода не питьевая, а техническая там составка. Ну, что могли, то делали. Через день я эту машину увидел, ее уже, она была взорванная, стояла. Гуманітарний склад працює вже рік. За цей час налагодили комунікацію як з українськими волонтерами, так і з міжнародними організаціями. Нині ж вся увага на медицині. Ми завозимо товари медичного призначення, тобто це бінти, спеціальні протиопікові налипки, жгути, турнікети, різні гігієнічні засоби, тобто є мазі там протибактеріальні, там такі різні, протигрибкові, наприклад, для ніг дуже в ходу. Ліжка у нас стоять хірургічні, дуже добрі. Да, вони бушні, але вони всі в робочому стані, вони дуже добрі. А ще волонтери власними силами ремонтують та відвозять автівки військовим. Напередок за останні кілька місяців роботи їх перегнали за 30. Кажуть, без допомоги іноземних колег їм би було набагато важче. Я хочу побажати, щоб Україна перемогла. Я хочу побажати, щоб всі сім'ї, які зараз роз'єднані, були разом, а ви були вільні. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».